Кажуть, чого ми не знімали, добрий вечір, не знімали відео. Не було коли. Куча роботи. Таку загороду ми робили, зараз вам покажу. Яку ми загороду зробили їм, нашим дівчулям. Вони вже ніч, спать пора. Відкриваємо. Опа, дівчулі, привіт. Ви на місці. Заходимо. Це наші дівчулі. Привіт, дівчатки. Привіт, мої маленькі. Думаєте, що ви їсточки вже вечерять? Ми не будемо. Ви вже повечеряли. Вже пора спати. Такі наші дівчулі. Такі дівчулі. Скоро буде нестися. Скоро наші дівчулі будуть нестися. Закриваємо їм загородку. Закриваємо. Все. Ай! І серед них є старенькі, ті, що залишилися у нас, три курочки, по-моєму, чи чотири, три курочки. Дівчулі, зараз будете спати, зараз вже таймер зробить, і будете спати. Яєць ще не несуть, но, мої хороші дівчулі, так, спокійної ночі. Спокійної ночі. Укладка, вечірня процедура, укладка спать. Спокійної ночі. Всім спокійної ночі. Приятних сновидень вам. Ми пішли до бройлера. То буде наступне відео.